Як саме трапилась аварія, Юрій і сам не зрозумів. Як наслідок, після зіткнення у хлопця забій м'яких тканин, перелом кістки на нозі. Тут я лежу, і тут є багато таких дітей, які збили машини, попали під аварії. Тому я звертаюся до всіх своїх однолітків, щоб вони не попадали в такі ситуації, пам'ятали все про правила руху. Чимало дітей, особливо влітку, стають жертвами аварії, розповідають медики обласної дитячої лікарні. Неуважність водіїв та пішоходів призводить до серйозних наслідків. Такі травми, вони важкі, можу сказати, тому що це є поєднання в даному випадку і забій м'яких тканин, і перелом кістки, і забій внутрішніх органів, і ще дуже немаловажно – це травма психічна. Дитина отримала шок, розумієте, вона боїться, і це довго і нудно будемо ще й лікувати. І в даному випадку цей хлопчик вже всі канікули проведе в нас в лікарні, замість того, щоб бігати, віддихати, купатися. Від початку року на Тернопільщині трапилось 20 аварій, у яких 23 неповнолітні отримали травми. Звичайно, що вина є і як пішоходів, так і водіїв, але в більшості випадків це вина водіїв. Варто наголосити водіям, щоб уважно керували транспортними засобами, під час під'їзду до пішохідних переходів відповідно знижували швидкість руху для того, щоб в будь-який момент вони могли зупинити свій транспортний засіб та уникнути наїзду на пішохода, а саме малолітніх дітей. Інспектори Державтоінспекції наголошують, уважним варто бути й пішоходам. Переходити дорогу тільки у відведених місцях з утриманням правил особистої безпеки. Не кататись на велосипедах поблизу доріг, а батькам варто ще раз нагадати дітям правила дорожнього руху.